Шостий континент. Про нього людство дізналося майже 200 років тому. І з тих пір мільйони мрійників-мандрівників в усіх куточках світу прагнуть не просто знати про Антарктиду усе, а й ступити на цей таємничий континент. Я теж не виняток. Адже у громадян України є привід для відвідин цієї землі. Там, на глибоко схованому серед гігантських крижин острові Геліндез, працює українська антарктична станція «Академік Вернадський». Уже двічі побував там, і тим щасливий. Бо ці враження ні з чим навіть порівняти. Природа лише зовні занадто сувора, а в ній неперевершена чарівність незайманої свіжості. Так, усе тут на грані екстриму. Зате усе, що переживаєш, лишається в пам'яті назавжди. А для мене головним було розповісти про те, що ж роблять наші вчені. Це ж бо начиненний внесок у розвиток світової науки. Виміри параметрів озонової діри, геофізичні дослідження, роботи біологів, метеорологів, магнітні бурі, сонячна радіація. Усі дослідження – це те, чим маємо пишатися за присутності України на Антарктиді. Відмінний мотиватор – незвичайний досягнень Національний реєстр рекордів України. За 30 років ми вже зареєстрували понад 10 тисяч рекордів. Тож будьте з нами, і з нами ви це зможете. Тоді ваш власний рекорд стане досягненням усієї країни. По-моєму, наступив той праздничний момент, коли я з впевненістю і об'єктивністю можу сказати, що я не знаю, скільки рекордів зареєстровано ННРом. ННРом по состоянию на сьогодні. Потому что мы только сейчас заканчиваем книжку 2019 года. Когда мы работали с вами над книжкой 2018 года, их было 1750 с копейками. Сейчас уверен, что их больше 2000. И я очень рад, что я не помню, сколько их. Потому что, когда их было пару сотен, я помнил все рекорды наизусть, категории и номинации, время регистрации. И все остальное прочее, вплоть до отчества рекордсменов. Каждый день работаем над сайтом и новой системой приема заявок. Сейчас рекордсмен от момента подачи заявки, там нужно на сайте всего лишь нажать одну кнопку «Зарегистрироваться» со своим логином и паролем. И затем, если рекорд не сильно грандиозно большой по организации, то у вас уйдет 3-4 минуты на заполнение всех полей. И дальше, отправив эту заявку нам, вы сможете смотреть, как она продвигается, как меняется статус, когда она на рассмотрение, когда она одобрена, когда закончена экспертиза, когда планируется само мероприятие. Есть чат, как во всех международных рекордных проектах, там, где вы напрямую можете общаться рекордсмен с регистратором, понимать, как что будет происходить. Важно, что это все архивируется, в письменном виде остается, для того, что по факту организации рекорда бывает, что возникает много вопросов разных, связанных и с организацией мероприятия, и с регистрацией, и с численными значениями, что очень важно всегда. Это все архивируется, это можно отследить, мы ничего не придумаем, мы максимально объективны. Валентин, да. Это первый, надеюсь, не последний, лично мной подписанный диплом, на котором стоит моя подпись, а не ваша, как на других 2000 дипломах. Потому что этот диплом ваш, этот диплом вам. Вы самый старший участник сегодняшнего соревнования, который смог пройти весь маршрут этого веревочного парка. Ура! Это ваш личный рекорд. З Антарктидою мене пов'язують також власні рекорди і рекордсмени Антарктиди. Мій власний рекорд – 4 рази перетинаю протоку Дрейка, бурхливий тисячомильний простір, де зливаються і борються два океани – Тихий, Атлантичний. Ну а ще – підняття прапора на неприступних скелях Антарктичного материка, там, де ще досі не стояла жодна людина. І, звичайно ж, футбольні матчі в Антарктиді. Граємо на ближніх островах і на самому острові Геліндез, де працює наша станція Академік Вернадський. В таких зустрічах взяв участь легендарний полярник, за плечима якого найбільша кількість антарктичних експедицій в світі. Це теж рекорд – 15 – Микола Іванович Макавій. Саме йому і вручено нашу книгу рекордів Національного реєстру рекордів України. А ще в Антарктиді рекордсмени різних корисних для усіх на планеті вимірювань
українські вчені, котрі вахтами по 12 місяців працюють на станції Академік Вернадський. Взяти хоча б прилад Добсона, котрий вимірює розміри озонової діри над планетою. І от інформацію щогодинно з нього знімає черкащанин Олександр Полудень. Його власний рекорд – зараз уже третя експедиція. Олександр Полудень не один такий. Надзвичайно важливу інформацію про стан атмосфери нашої планети щогодини видають наші вчені – метеорологи. Унікальні дослідження тваринного світу Антарктиди ведуть українські біологи. Адже лише тут усі тварини водоплаваючі. Навіть такі пташки, як пінгвіни. Біологи станції Вернадський, до речі, відкрили ще один вид пінгвінів – 16-й, хоча вважалося, що є 15 різновидів цих птахів. Отакі у нас рекордсмени 6-го континенту. 20 минут назад звонил дедушка 77 лет и говорит, что у меня брат, которому 62, у него родилась дочка сейчас, а его правнучке уже 3 года. И говорит, сколько я не смотрел в интернете, это, наверное, единственный случай в Украине тогда, когда правнучка старше дочки в этой семье на 3 года. Я говорю, скорее всего. Поэтому заявители у нас, по-моему, от 11 лет звонят напрямую в реестр рекордов до, вот, собственно, 80-90 даже бывает. Поэтому возрастной срез самый большой, и это радует, что границы расширяются и с детских возрастов, и с постпенсионных уже, потому что очень радует, что планка активных возрастов растет так же, как в Японии 100-летние бабушки играют в гольф, это уже никого не удивляет. Я думаю, что Украина тоже на пути к этому. Вот. А та основная активная прослойка от молодежи до людей зрелого возраста, мы их называем opinion-лидерами, это классический термин из классического маркетинга, и именно эти люди формируют, во-первых, позитивное пространство информационное в самой Украине, и на мировом уровне формируют узнаваемость позитивную Украины как самостоятельного, активного, спортивного и молодого государства. 182 посещенных страны на сегодня – это мой личный рекорд. Свою рекордну 46-ту гімалайську подорож я зі своїми супутниками розпочав виїздом з Катманду на старт першого треку. Це мало відбутися в селищі Чаме на висоті 2800 метрів. На всюдохідних джипах ми котили шляхами, я б сказав, не для слабходухи, аж 12 годин. Ну а розпочався наш трек наступного дня із місцини, де сьогодні непальці вирощують яблука, котрі саме через те, що зріють на великій висоті, мають особливий смак. Тут усі селища мають тисячолітню історію. До висоти 4 тисячі метрів спостерігаємо реліктові ліси, бачимо вдалині ті вершини, до яких йдемо. Ну а вже після древнього міста Мананг, в котрому кожне подвір'я будувалося неначе мала фортеця, лише окремі кущики ялівця на тлі марсіанського пейзажу. Вже третього дня ми ночуємо на висоті понад 4 кілометри. А на п'ятий день виходимо на хайкемп, висотний табір, на позначці 5 кілометрів. Звідси вночі стартуємо до наміченої висоти. Зазвичай підйом тут триває 5 годин. Ми ж, стартувавши о 4 годині 30 хвилин ранку, опинилися у верхній точці через 2,5 години. Заради справедливості я скажу, що нас підганяли шквальний вітер і сильний мороз. Дійсно рекордний підйом. Навіть для мене. Ну, а цей підйом став власним рекордом іще для двох учасників 46-го. 28-річний киянин Сергій Мохнєв уже вдруге в Гімалаях. Але так високо він ще не піднімався. Усім привіт! Мохнєв Сергій, місто Київ. Цього року я приймаю участь в 46-й експедиції Щербачова Валентина Васильовича по Гімалаях. Зараз ми знаходимося на висоті 5416 метрів. Це перевал Торунглан. Це мій власний особистий рекорд. Шерп Тянзин Батор пройшов чимало треків, піднімаючись на гімалайські вершини. Але саме в цій місцині він вперше піднявся на таку висоту. It's my record. My record. It's my record. Що ж, наша програма
зараз Гімалаях, і ми фіксуємо рекорд нашого співвітчизника, котрий для себе, не для, так би мовити, публісіті, встановив свій власний рекорд. Ну, а ми з вами, і я особисто, також встановлю рекорд.